на всі 100. 100% енергії ранку. Ну що, шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму. На всі 100 хочу зазначити, що, як завжди, ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код нашого міста 0512. На студійному годиннику, до речі, вже 7:40. Для вас працює Денис Бубков та Світлана Вовк. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про День відкритих дверей Миколаївського регіонального офісу програми «ЮЛІД з Європою. 20 завдань на 2020 рік». І аби більше розповісти якраз на цю тему, до нашої студії завітав директор Миколаївського регіонального офісу програми «ЮЛІД з Європою» Олег Хільницький. Добрий ранок. Добрий ранок. Доброго ранку. А як у вас настрій, як у вас справи? Гарний настрій сьогодні в нашому Миколаївському регіональному офісі програми «ЮЛІД з Європою. День відкритих дверей». От називається 20 завдань на 2020 рік. І сьогодні ми будемо відкриватися і починати свою роботу. Тобто, наскільки ми правильно зрозуміли, то ці 20 завдань, вони вже заплановані, так? Ні. Дивіться, з 2017 року в Миколаївській області працював Миколаївський центр розвитку місцевого самоврядування, який повністю фінансувався за підтримки програми «ЮЛІД з Європою», яка фінансується Європейським Союзом та країнами-членами. Це, Данія, Естонія, Німеччина, Польща і Швеція. От. Програма працює для уряду України. Програма з розширення прав. Насправді багато завдань. Ось, наскільки ми знаємо, і не один раз ми в наших терах теж підіймали цю тему, що ось завдяки грантовим коштам було багато чого зроблено на Миколаївщині. Я так розумію, що плануєте ще щось робити, правильно? Саме в цьому і заключаються ось ці завдання. Основна задача – це розвиток місцевого самоврядування в нашій області, нашого офісу. Наша команда на сьогоднішній день маленька, але дуже професійна. От, в нас працюють я, керівник офісу Олег Хільницький. У нас є радниця з питань децентралізації та місцевого самоврядування Наталія Баланюк, от, і радник із місцевих фінансів та управління Світлана Тютюник. І в цьому всьому нам допомагає Віталій Федорак, молодший спеціаліст з адміністративних питань. Ми проводимо консультації органам місцевого самоврядування, розповідаємо їм про перші кроки після створення об'єднаних територіальних громад. Допомагаємо їм в консультаціях під час якраз створення об'єднання або приєднання громад і так далі. Наші працівники за останні 2,5 роки були по декілька разів у кожній громаді нашої області, а на сьогоднішній день їх у нас вже 43. Ось так, вже немало насправді. А наскільки нам відомо, ви будете працювати ще як мінімум 4 роки на Миколаївщині, так? Це з 2020 до 2023 включно, так? І вже не перший рік ви працюєте, з 2017-го, так? Так, день відкритих дверей, перший офіс був відкритий 30 травня 2017 року. От. І працював він до фактично 31 грудня 2019 року, а наступником його вже є якраз Миколаївський регіональний офіс програми «ЮЛІД з Європою». Ось ви зазначили, що у вас є фахівці, які можуть консультувати, так, допомагати. Як часто взагалі з Миколаївщини, з яких, можливо, саме регіонів, громад найчастіше звертаються, з якими питаннями? Питання різного плану, це все пов'язано з життями людей на місцях. Ну, якщо взяти коротеньку статистику, то за фактично 2,5 роки у нас наші працівники провели близько 460 виїзних консультацій на місцях. Тобто працівники це дуже багато, це приблизно щодня 4 виїзди консультаційні в тиждень. От. От, якщо взяти плюс, та у нас проводилися постійно тренінги, це заходи, де ми збирали там від 15 до 30, а деколи 50 чоловік приїжджало навіть з інших областей, от, з Херсонської, от, Кіровоградської областей. Ми провели за 2,5 роки 183 тренінги, от, на яких побували близько 9 тисяч осіб. В загальному, а якщо брати унікальних учасників, тобто та людина, яка один раз тільки була, то це близько 1700 людей. Всього на наших заходах побувало 627 осіб, які
перебували на вибраних посадах. Тобто це голови ОТГ, заступники, значить, голів об'єднаних територіальних громад, керуючи справами і так далі. Тобто ми також відкриті для засобів масової інформації. На наших заходах було приблизно 58 учасників, тобто журналістів. От. 266 громадських діячів, це громадські організації та інші. От. І не тільки з Миколаєва, наскільки розумію, так? Так, не тільки з Миколаєва. До речі, вже з нами на телефонному зв'язку має бути Іван Рубський, якраз він голова Боштанської об'єднаної територіальної громади. Я так розумію, що сьогодні пан Іван буде спікером і зараз хоче трохи поділитися своїм успіхом, точніше успіхом своєї громади разом з нами та нашими слухачами. Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. А ви є головою Баштанської об'єднаної територіальної громади і, наскільки ми знаємо, ви тісно співпрацюєте з ЮЛІД, так? Так. А розкажіть, будь ласка, за час вашої співпраці, що вам вдалося зробити, що змінилося в вашій громаді? В нашій громаді змінилося дуже багато, в першу чергу, свідомість. Значить, ми дуже тісно співпрацюємо із ЮЛІД. Я вам скажу, що почалася співпраця із, коли створився офіс органів місцевого самоврядування, і з першого дня пішла, як кажуть, конкретна робота. Сьогодні. До речі, у нас сьогодні день відкритих дверей, я буду там давати інформацію, презентувати, скільки зроблено роботи, там порядка 20-30 хвилин тільки буду розказувати, що ми зробили за цей період. Ми дуже багато працюємо в різних напрямках, в першу чергу це і по реформі медицини, до нас, те, що я чую попередники казали, що заїжджали до них і була організована зустріч із засобами масової інформації. Ми дуже працюємо в такому важному напрямку, як енергоефективність сьогодні, це дуже важливо. І тому сьогодні програма є німецька, є ЮЛІД. І сьогодні маємо вже, ми отримали, ми війшли у 30 кращих громад у цю програму. І сьогодні маємо вже досягнення, ми отримали. А яке ж у вас місце? Місця, ну, там вибиралось 30 найкращих громад, ми вийшли в одну з найкращих. Ну, я вам скажу, по рейтингам, які проводились, значить, і по прозорості бюджету, до речі, теж за участю, значить, ЮЛІД, ми зайняли перше місце два роки підряд. Значить, у цьому році ми ще зайняли перше місце по загальним рейтингам розвитку громади, по спроможності громади. Тому я думаю, що це якраз і результат співпраці із ЮЛІДом. Пане Іване, ось таке питання до вас. Ми знаємо, що все ж таки громада живе, коли в громаді є люди, коли люди не від'їжджають з громади, так? Скажіть, як у вас з цією справою молодь у вас є, де їй працювати? Тому що ми розуміємо, молодь виїжджає, коли їй немає роботи, правильно? Звичайно. Ну, я не хочу сказати, що ми тут якась така громада, що у нас ніхто нікуди не виїжджає, на жаль, цей процес в державі продовжується на сьогоднішній день. Але наша громада, значить, все-таки немножко рахується як краще, тому що ми сьогодні працюємо в першу чергу, опять же, через біліт із нашою молодіжною радою. Вони приймають участь в розвитку нашої громади, написання стратегічного плану, написання проєктів. У нас сьогодні все-таки працює і Баштанський сирзавод. Найбільший виробник сирів, значить, в Україні. Сьогодні у нас і птахофабрика, і садоводське підприємство, і ряд інших. Тому це всі час були прийняті міри для того, щоб ці підприємства сьогодні існували. Тому ситуація трохи краща, але хотілося б намного, щоб було краще, тому сьогодні навчаємося, значить, долучаємо молодь, робимо все, щоб все-таки вони залишалися, значить, розвивали свою громаду вместе з нами. Пане Іване, таке питання наостанок. З вашого досвіду і вашої думки, скажіть, будь ласка, чи змогла б Баштанська об'єднана територіальна громада досягти ось таких ось позитивних змін, не об'єднавшись у громаду? Звичайно, ні. Тому що, я вам скажу, що я в органах управління попрацював 34 роки, всегда у нас і район, і місто було, як кажуть, в перших місцях. Але помінялося, значить, корні все, коли все-таки прийшло об'єднання. Залучена
значить, сотні мільйонів інвестицій. Ми створили інвестиційний відділ, хоча ми раніше цим займалися, але коли переваги даються об'єднаним громадам, ми максимально використали цю можливість. Тому тільки завдяки об'єднанню, ми сьогодні далі приведу такий приклад, ми техніки придбали, значить, 1750 років останніх місяців взятих. Ну і, звичайно, реалізовані десятки, значить, проєктів різних і прооновських, значить, і програма «Добре», десь 10 проєктів, значить, з Юлітом ми відпрацювали теж, значить, дуже багато, поэтому, звичайно, значить, це в першу чергу переваги об'єднання громад. Ну, тоді ми можемо побажати вам працювати тільки на перспективу, щоб ваша громада розвивалася і люди все ж таки пишалися своєю громадою. І навіть якщо вони кудись їхали, то не забували про неї. Дякуємо вам за дзвіночок. Так, друзі, хочу нагадати, що це був коментар голови Баштанської об'єднаної територіальної громади пана Івана Рубського. Ну, а ми продовжуємо нашу програму. І хочу нагадати, що в студії з нами знаходиться Олег Ільницький, він директор Миколаївського регіонального офісу програми «Юліт з Європою». Пане Олеже, ми бачимо, ви хочете прокоментувати, так, нашу розмову? Так, Іван Васильович згадував про молодь. От наш офіс якраз і займається ще такими навчальними візитами. Ми їх за останні 2,5 роки провели 10. Це 10 тих, які відправляли ми в інші регіони України. І ще було 4 закордонних у нас. Один Магдебург, там по мобільної сталості їздили з Радсадівської ОТГ. От, і Вроцлав по освіті. Що стосується наших українських подорожей, сама остання подорож була в Краматорськ, Слав'янськ, це Донецька область, де ми возили представників громад із Миколаївської області, де показували, як в Донецькій області організовують роботу з молоддю, молодіжні центри, як працюють їхні громадські організації і яка активна в них зараз стає молодь, яка не хоче звідти від'їжджати. Ну, то в тому регіоні, так, це надважливе питання. Так, а в наш регіон ми запрошуємо теж представників з усіх України, приїжджають з різних регіонів, ми їм показуємо свої, значить, туристичні місця, от, починаючи з Мігії, Готактовські каньйони, Чорне море, Кобльово і так далі, і той потенціал, який ми можемо розвивати в себе. Люди приїжджають, їм дуже подобається. Туристичний, ви маєте на увазі. Так, туристичний. Саме головне в нашому офісі – це те, що це така платформа, де люди зустрічаються, обмінюються досвідом, спілкуються і народжуються ідеї для розвитку і подальшого, для покращення життя в громадах. А які цілі на 2020 рік ставите саме ви? Значить, дивіться, сьогоднішній захід якраз і передбачає створення оцих 20 цілей. Ми почуємо громади. В кожного із них є свої проблеми. Ми їх акумулюємо всі разом в одні, єдині, ну, спільні наші проблеми, які ми будемо вирішувати протягом 2020 року. У мене там є певні якісь якось заготовки, але це все повинно йти від громади, від людей на місцях, тому що ми не можемо робити якісь справи без них. Нам потрібно робити те, що люди на сьогодні бажають, чого вони потребують. Ось так. Ну, насправді в тому і проблема, що має бути ініціатива в першу чергу від громади до влади, а не навпаки. Але я знаю, що і чула не один раз, і сама бачила, що інколи буває так, що громада все ж таки пасе задніх, вона пасивна, не активна. Ні, дивіться, протягом цих років ми також надавали допомогу по написанню стратегії розвитку громади. Їх було написано 14, і от зараз на цих півроку ми вже запланували ще надавати допомогу новоствореним громадам, ще дві стратегії будемо писати. Стратегія розвитку громади – це той який фундаментальний документ, на який буде розписувати, чим буде займатися громада протягом 5-7 років. От. Під час написання цієї громади формуються групи і опитуються всі жителі, молодь по групам окремо. Це люди похилого віку. Всі вікові групи, і так далі, соціальний статус. Групи навіть людей – це мами, які в декретній відпустці, тобто вони теж обмежені в своєму просторі, в часі і так далі, але в них є можливості, є бажання щось робити. Якщо опитувати всіх, то всіх. Так, да. От стратегія розвитку якраз і передбачає, що опитується все населення в громаді і на підставі збалансованих от їхніх запитів вирішується, як буде громада діяти. От. Це дуже фундаментальний такий документ, і до цього потрібно підходити відкрито, прозоро, підзвітно. Бо потім всі рішення, яке буде приймати громада, будуть на підставі стратегії розвитку. І там будуть сформовані, значить,
в подальшому групи по звітності. Тобто голова щороку звітує, що він зробив, куди він дів гроші, які податки зібрали і так далі. Тобто... Ну так, гроші люблять, коли їх рахують, так? Так. Тому ну, то ви маєте так. на увазі, що це ну, не просто, так, скажімо, якийсь папірець, так, про який його підпишуть і забудуть про нього, я так? Я завжди говорю головам громад, що стратегія розвитку – це їхня настольна книга, яку вони повинні кожен день бачити перед собою на своєму робочому столі і робити все для того, що там написано. От, от і все. Що ж, дякуємо вам за візит. Але, друзі, у нас є ще декілька хвилин і просто не можемо не зазначити, що саме сьогодні, 19 лютого, точніше не саме сьогодні, а саме у 1992 році Верховна Рада затвердила Тризуб як малий герб України, вважаючи його головним елементом великого державного гербу України. Тож, друзі, саме сьогодні ми вітаємо вас із цим днем. Багато хто говорить, до речі, що біди наші так пов'язані з тризубом, тому що це символ якоїсь війни і чогось поганого. Ні, насправді, друзі, це просто символізм. Тризуб у нашій історії використовується вже не перше століття і далеко не перше десятиліття. Ну, тисячоліття, точніше. Ось я хотів сказати. Я ж казав, що в мене проблеми з цифрами. Ну, то дійсно таке буває. Насправді так, всі проблеми, я вже тут в цій студії говорила не один раз, в нашій голові, так, друзі? Тому ви думаєте, що ви думаєте і що ви говорите. І тоді вже будете розуміти, звідки, як то кажуть, ростуть ці ноги. Окрім того, друзі, сьогодні Міжнародний день перетягування каната, тобто це змагальний вид спорту, але в 1920 році він був вилучений з переліку Олімпійських ігор. А насправді, мені здається, даремно, спорт доволі цікавий. Я б насправді подивився на змагання міжнародного рівня цього виду спорту. Тому що в школі то такі змагання були, у вас були такі змагання? Так, звичайно, постійно. Ну ось, цікаво ж насправді. Ну і Сполучені Штати Америки не можуть залишити нас без солоденького. Сьогодні в них Національний день м'ятного шоколаду. Я, до речі, куштував м'ятний шоколад. Мені не сподобалось. Так, не дуже зрозуміло, так, звісно, така штука на любителя. Кава кажу. З м'ятою смачніша, до речі, ніж ось шоколад м'ятний. Ну і наостаночок, точно солоденьке свято, день приємних очікувань, друзі. Ми бажаємо вам всім вдалого і приємного дня, очікуйте на приємне, і воно обов'язково буде. Нагадаю, що сьогодні з нами був директор Миколаївського регіонального офісу програми «ЮЛІД з Європою» Олег Ільницький. Дякуємо за розмову. Дякуємо за візит. І хочу нагадати, друзі, що це була програма «На всі 100». За операторським пультом Любов Таран для вас працював Денис Бобков та Світлана Вовки. Ми з вами ще обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.